нас воює Легіон Свобода Росії, воює РДК, там батальйон Сибір, наприклад, і так далі. Всі про ці підрозділи знають. Просто іноді ще пишуть в коментарях, що вони будуть некеровані, ув'язнені будуть некеровані. Да? Тобто, якщо ми змогли надати необхідну перевірку, провести необхідну перевірку серед росіян, які хочуть за нас воювати, і вони воюють, ну то, мабуть, вже з нашими зеками ми якось розберемося. Ой, ув'язненими, перепрошую. Тим більше, що до цього вони пройдуть ще декілька перевірок. Ну, нормальна абсолютна історія. Я не знаю, чому люди. Да і взагалі, при чому тут люди, якщо чесно? При чому тут коментарі? Ну, у нас є декілька посадових осіб, які цю інформацію необхідно донести. Якщо вже від Міністерства юстиції, і омбудсмен висловився за. Ну, в чому проблема? Хто проти? Бабушки в коментарях? Ну, таке. Бабушки в коментарях завжди будуть проти чогось. Це ж не означає, що нам не потрібно нічого робити взагалі. Люди, звісно, що з осторожністю ставляться до того, про що вони не знають. Як собі люди уявляють цих всіх ув'язнених? Сидять в шапочках полосатих і ріжуть один одного зранку, в обід і ввечері. Ну, насправді все це не так. І для того, щоб говорити про них і про цих людей, з ними хоча б потрібно поспілкуватися. І не шукати серед них маніяків, а взяти виборку 50-100 справ, звичайних, пересічних, і провести з ними спілкування. І ви багато для чого для себе відкриєте нового. То ви зрозумієте, що це звичайні люди, такі як ми. І взагалі в нормальних цивілізованих країнах вони б взагалі б не сиділи. Вони, половина з них, одразу пішли б на виправні роботи, ну, це у нас це так називається, на виправні роботи, в робочі колективи, де вони приносили користь і державі, і заробляли кошти, і колектив за ними дивився б, нормальні вони чи ні, попрацювали б рік-півтора і пішли б додому. От так оце було б нормально, тому що в нормальних країнах це так і працює. І половина, яких називають вбивцями, це ніякі насправді не вбивці. Тому що якщо ти з кимось поштовхаєшся, він, не дай Бог, впаде, розіб'є голову об бордюр, помре, ти будеш вбивцею у нас. Якщо у тебе хтось буде забирати телефон чи бити тебе, ти будеш відбиватися і він помре, ти будеш вбивцею. Якщо якийсь поліцейський у нас буде переслідувати злочинця, перевищить міри необхідні для його затримання, той помре, він теж буде вбивцею. А це я зараз назвав три різні статті. Три різні статті, а у нас ніхто не виходить в нашому, на жаль, правосудді совковому, який досить такими залишилося, і такими буде, поки в нас не буде суду присяжних повноцінно. Ще одне запитання, яке викликає купу розмов і нічого конструктивного. А все дуже просто, насправді. Є суддя, є прокурор. Прокурор приніс обвинувачення, суддя покивала головою. Ну, добре, нащо їй сваритися з цим прокурором? Поки ми між прокурором, який приносить обвинувачення, які нічого по факту не варте, і суддею не поставимо людей, присяжних, як це працює? В Штатах чомусь. Вони ж не тупіші за нас, правда? І в Великій Британії, да, вони теж не гірші за нас. Але там винен-невинен вирішують люди. І не може суддя, і не може прокурор натиснути на суддю таким чином. І у прокурора з адвокатом змагальність відбувається, як ми це бачимо в кіно. Да? Там, де прокурор має довести провину, і адвокат має довести, що прокурор не правий. А у нас так не відбувається, тому що адвокат може там танцювати в більшості справ скільки завгодно. От ту бумажку, яку прочитає прокурор, він її зачитує повторно протягом всієї справи розгляду, да, і все, і більше йому нічого не треба. То і суддя сприймає те, що каже прокурор, а люди б не сприйняли. Є чудовий фільм «Суддя» Роберт Дауні-молодший, де пояснюється, чому саме суд присяжних має працювати. Можете подивитися, гарно проведете час.